Сьогодні ми розповімо вам, як ми оформляли візу національну польську робочу в перший раз. Розповідати буду я здебільшого, тому що я цим займався по факту. І отож, все почалось з того, що ми вирішили відправити брата в рабство в Польщу. І потім ми почали шукати інформацію, читати всякі сайти, дивитися ютуберів, але до ютуберів ще не дійшло. Тобто інформації було зовсім мало, в принципі. На той час, рік назад, інформації не було багато. Тож, через знайомих ми знайшли посередника. Знайомі вже працювали в Польщі досить давно і, в принципі, їм подобалось. Цей посередник, ми вийшли на нього, здобули його номер телефону. Цей посередник привіз нам запрошення польське на роботу. Піврічне. Ну, тобто, для відкриття піврічної візи. Вот. І за свою послугу він взяв з нас 100 баксів. 50 баксів за саме запрошення і 50 баксів за те, що він нас, ну, Дмитра, не мене, Діму довезе до місця роботи. Отож, вартість візи у нас почала вимальовуватись. Перше, це було 100 доларів. От 100 доларів – це запрошення. Але така фішка, що ми його отримали і потім зрозуміло, що по факту запрошення безкоштовне. На ньому так і написано – безкоштовний документ. Отже, запрошення безкоштовне, а посередники просто беруть за те, що вони його вам здобувають. А в наступних відео і далі ми розкажемо, як можна здобути запрошення самостійно. Ну, якщо ви вже в Польщі. Мабуть, ви самі будете знати. Побачимо. Отож, далі ми пішли візовий центр. І дізналися такий момент, що потрібно зробити внесок за те, щоб стати на візу. Ну, на подачу документів треба зробити внесок. А цей внесок коштує... Навіщо я тут? Ти мені просто сам розповідаєш. А я не знаю. Навіщо ти тут? Я тут не потрібен. Ну, давай будемо розказувати друг другу. Я тобі розказував. Ну, і от я відчитуюсь тобі про гроші. Я пішов в візовий центр, і мені сказали зробити внесок за те, щоб стати на чергову візу. Тобто, візовий збір. Він 550 гривень, отже, за те, щоб стати в чергу. На подачі документів. Потім починається збір документів. Страховка. Обов'язковий елемент. Страховка. Страховка – це така дуже тонка штука. Насправді страховка, вона... Нічого не вирішує і ніде не потрібна. Якби, ну, це... Але без неї не доїдеш. Без неї візу не відкриють, але вона по факту... Тому зазвичай це ніде не обговорюється, ніхто це не каже, але зазвичай страховку, ну, купують просто фіктивно, чисто для галочки. От, так, навіть ті чуваки, я вам відкрию секрет, які стоять під візовим центром і пропонують страховку, вони, ну, також, це пустишки, це не страховка. Ви можете купити, ну, справжню страховку, застрахуватись, але це буде досить дорого. Тож, ну, вибір за вами. Ми знайшли страховку перший раз через знайомого в агентстві. В мене працювала в агентстві знайома туристична, вона виписала страховку. Отак. І в результаті цю страховку на кордоні Дмитра навіть не перевіряла, не дивилася. Але в візовому центрі потрібно. Тож страховка нам обійшлась в нуль. Це добре. Далі. Ця ж знайома в туристичному агентстві. Вони є. Така ремарочка. От люди з туристичних агентств, взагалі з будь-яких агентств, не люблять вас нажахати. Вони люблять розповісти страшні історії про те, що візи не відкриють, а документів не вистачає, тут треба по-інакшому, тут все дуже серйозно. Коротше, вона нас нажахала. Ну, робота в них така, нажахувати людей, щоб люди несли їм бабло, щоб вони там заповнили анкети, там домовилися через своїх, ну, я не знаю, як вони так мучать, вони на цьому живуть. Тож, вона нас налякала, сказала, там треба, ну, капець, випуску з рахунку на 10 тисяч гривень. Звісно, у нас не було ні рахунку, ні 10 тисяч гривень, нічого не було. Але ми, хлопці не промах, почали мутити, шукати бабки і відкривати рахунки. Знайшли тимчасово, ну, я позичив гроші у
двох людей, скинув їх всі на один рахунок, відкрив цей рахунок, ну, зробив виписку з банку, зняв бабки, закрив рахунок, віддав бабки і приніс в візовий центр цю виписку. Ну, і в результаті я прийшов вже з повним пакетом документів, там ще треба було фотографії зробити, ну, є все як стандартно, ви знаєте. Прийшов з анкетою, заповнив анкету самостійно, да, з страховкою, з фотками, з випискою з банку. І, звісно, запрошення, яке ми купили посередника за $100. Прийшов і подаю. І я ж таки напружений, мене ж налякало, що все дуже серйозно. В віконці з візового центру прийому візових анкет сидить така дуже мила дівчина, і вона дуже просто посміхалась, і якби все дуже просто, не напружено і приємно. Я подав ці документи, а вона каже: а це не треба, ну, про випуск з банку, навіщо? Ти ж на роботу йдеш, ну, типу, для робочої візи це не потрібно. От, це було для мене дуже великим здивуванням. Ну, круто. Потім все інше пройшло, в результаті все. А я там думав, що ще, ну, куча всяких моментів, ну, тому що не знав, ну, насправді. Ну, що я хочу сказати, що подати візу було досить просто перший раз. Навіть враховуючи ті моменти, які нас, ну, змусили напрягтись, там десь підсуетитись з бабками, але все було досить просто і приємно. І я навіть не очікував, що це досить таке легко. Ну, візу ми отримали через 6 днів. Діма отримав. Я кажу, ми... Діма отримав візу через 6 днів після подачі. І незабаром поїхав. Про це вже буде наступна історія. Тож, зараз я просто хочу вам сказати, що не бійтеся самостійно розбиратись. Да, сайт, наприклад, сайт візового центру дуже напряжний, страшний і там... Важко роздобути інформацію, навіть мені було важко вникнути в все це, що там відбувається, як там все, ну, як там все працює, функціонує. Це було важко, так. Да. Але все одно, зараз маса іншої інформації, маса YouTube-відео, маса статей, таких тих же агентств, які консультують безплатно, якщо ви, ну, в принципі, можете поконсультуватися у них. Тож не бійтесь самі розбиратись, подавати документи. І просто взагалі не бійтесь. Дякую.